В Україні рівно восьма, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Українські армійці зазнали втрат на сході. Загинув один боєць, повідомили у штабі. Інтенсивність ворожого вогню з кожним днем зростає. За минулу добу 41 обстріл. Окупанти атакували по всій лінії розмежування. На Луганщині били з важких мінометів. У районі Золотого, де планують розвести війська, бойовики стріляли з гранатометів. І уже сьогодні на сході три вогневих атаки. Ніхто з бійців не постраждав. Масштабний обмін полоненими запланований наступного тижня. Таке заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко в ефірі одного з телеканалів. З ким саме планують обмін? Із ОРДЛО чи з РФ? Голова МЗС не уточнив. Нагадаю, попередній відбувся 7 вересня. Тоді в Україну повернулися 35 бранців Кремля. Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться із президентом Республіки Білорусь Олександром Лукашенком. Зустріч відбудеться у Житомирі. Там проводять другий форум регіонів України та Білорусі. Під час перемовин планують обговорити широке коло актуальних питань українсько-білоруської співпраці, повідомили в офісі президента. Подвійне вбивство у Чернівецькій області. Під час розшуку безвісти зниклого 20-річного хлопця поліцейські виявили мертвими його матір та 8-річну сестру. Тіла знайшли у криниці на їхньому подвір'ї. Відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці розшукують убивцю, а також встановлюють місце перебування юнака. На місце події викликано групу ДСНС, які, діставши тіла потерпілих з колодця, було встановлено, що на них наявні тілесні ушкодження у вигляді ножових поранень. На даний момент відомості про факт умисного вбивства внесено до єдиного реєстру досудових розслідування за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. У столиці на хабарі у 20 тисяч доларів погорів лікар-трансплантолог. У таку суму він оцінив операцію з пересадження печінки, а також подальше лікування та реабілітацію. Завідувача відділу трансплантації та хірургії печінки Національного інституту заскочили на гарячому, коли той отримував гроші від пацієнта. Під час обшуків помешкання робочого кабінету хірурга правоохоронці знайшли ще понад 60 тисяч доларів. 11 людей потрапили до лікарні Конотопа з симптомами харчового отруєння. Усі вони – студенти одного з місцевих професійно-навчальних закладів. Як з'ясували, впродовж дня вони відвідували і їдальні училища, і міські заклади громадського харчування. Що саме спричинило отруєння, встановить слідство. У столиці викрили наркоділків, які постачали наркотики неповнолітнім. Члени злочинного угруповання контрабандою возили в Україну психотропні речовини із Західної Європи. Далі переробляли їх у домашніх лабораторіях та продавали студентам і школярам. Наркоторговці виготовляли близько 5 кілограмів психотропів на майже 1,5 мільйона гривень щотижня. А в Ужгороді відбувся суд над наркоторговцями. Прокуратура в апеляційному суді просила не звільняти з-під варти ймовірних наркоділків. А якщо й випускати під заставу, то майже за 1 мільйон гривень. Чи змогли змінити запобіжний захід, знають наші кореспонденти. Канабіс зберігав для власних потреб, а решту підкинули, виправдовується підозрюваний. Затримали його ще 17 вересня. Відтоді чоловік під домашнім арештом. У мене знайшли чуть-чуть. Травки 002. Це моє було, да, я признався. А то я перший раз бачив. Чоловіка та ще 8 фігурантів справи підозрюють у налагодженні схеми збуту наркотиків по всій області. В Ужгороді провели 40 обшуків і вилучили наркотичних речовин більш як на 500 000 гривень. Зараз прокуратура просить узяти підозрюваного під варту. А якщо й призначати заставу, то не менш ніж 960 тисяч гривень. Клопотання прокурора суд задовольняє лише частково. Установить 153 680 гривень. Роз'яснити, що підозрюваний ПАП або заставодавець мають право в будь-який момент нести заставу в розмірі, визначеному в ухвалі. Близько 1 мільйон гривень застави вимагає прокурор іще для одного фігуранта справи. Під час затримання у чоловіка вилучили чималу суму грошей, наркотичні та психотропні речовини, а ще він хоче далекий, але родич слідчого судді, який на попередньому засіданні призначив заставу у розмірі 144 тисячі гривень. Стороною обвинувачення взагалі не додано жодного документу, який би підтверджував
який би підтверджував і давав змогу слідчому судді дійти до якогось знаменника, який рівень фінансового, який фінансовий рівень взагалі має мій клієнт. Крім того, підозрюваний втретє під слідством. Особа раніше неодноразово судима за збут наркотичних засобів. Крім того, на даний час так, по суті, справи не розглянуті, але розглядається двома судами області. Після наради суд виніс рішення – залишити під вартою з можливістю вийти під заставу у більше як півмільйона гривень. Разом з тим юрист Віталій Грегор дивується, чому фігуранти проходять у справі як окремі злочинці, а не група. Незрозуміло, чому нема організованої групи. Тобто це теж таким каменем примкнення. Бо це би було 12 років, це особливо тяжкий злочин, і тоді суд би міг застосувати мільйон чи два. Тільки після з'ясування обставин злочину, кажуть, у прокуратурі зможуть його кваліфікувати. Наразі ж у підозрюваних є 10 днів, аби внести заставу. Оскарженню рішення апеляційного суду не підлягає. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Родини жертв стрілянини в Лас-Вегасі отримають 800 мільйонів доларів компенсації. Її заплатить компанія, власниця готелю, з вікна якого стрілець відкрив вогонь по відвідувачах кантрі-фестивалю 2 роки тому. Мирова угода між родичами загиблих і постраждалих та готельєрами охоплює близько 4,5 тисячі позовів. Нагадаю, 1 жовтня 2017 року мешканець Невади Стівен Педок застрелив 58 людей і ще понад 500 поранив, після чого вкоротив собі віку. Мотиви наймасовішого вбивства в сучасній американській історії досі невідомі. Квиток за пляшку. На деяких станціях підземки Рима запрацювали автомати з перероблення пластику. За пляшки там можна отримати квиток вартістю 1,5 євро. Більше про екоініціативу в італійській столиці дивимося далі. Не вистачає грошей на метро – не проблема. Зберіть кілька пляшок і зможете проїхатися у підземці безкоштовно. Тепер у Римі заплатити за проїзд можна пластиковими ємкостями. На 3 станціях столичного метро мерія встановила автомати з обміну непотребу на квитки. Кожна надіслана на переробку пляшка – це 5 євроцентів у балах. Відтак необхідно переробити 30 пляшок, щоб набрати достатньо балів для квитка. Бали переказують пасажирам через мобільні додатки. Охочих зекономити виявилося достатньо. На кожній з 3 станцій до автоматів шикуються довжелезні черги. Я думаю, ця система заохочує переробляти пластик. Навіть люди, які не відчувають жодного громадянського обов'язку, приносять до автоматів пляшки. Нарешті у Римі почали переробляти пластикові відходи. Замість просто викинути у смітник, люди збирають пляшки та зносять сюди, до автоматів. Думаю, ця ініціатива чудова. Вона може, бодай трохи, покращити ситуацію з пластиковим непотребом у нашому місті. Систему «що більше переробляєш, то більше подорожуєш» запропонувала мер міста Вірджинія Раджі. До таких заходів вдалася не просто так. Через неймовірний туристичний потік місто буквально тоне у смітті. Купи недоїдків, паперового посуду та пластикових пляшок біля визначних історичних пам'яток вже стали звичним явищем для вічного міста. Тож муніципалітет італійської столиці вирішив зробити хоча б невеличкі перші кроки на шляху боротьби з вуличними сміттєзвалищами. Ситуація катастрофічна. На щастя, Рим завдяки Європі закрив сміттєзвалище Малагротта у 2012 році. Туди звозили 80% відходів міста, але відтоді у Римі так і не спромоглися створити систему диференційованого збору відходів, як це зробили у Мілані. Не побудували сміттєпереробні заводи, а вони вкрай необхідні для мегаполіса з 3-мільйонним населенням і невпинним потоком десятків мільйонів туристів. Утім, попри корисну ініціативу мерії, вочевидь, Риму доведеться пройти ще довгий шлях до створення ефективної та екологічної системи переробки відходів та наздогнати за цими параметрами інші провідні європейські міста. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. 50-кілограмову статую богині-войовниці Дурги дружини Шиви встановили в індійському місті Колката. Цю скульптурну композицію звели до 9-денного фестивалю Наваратрі, присвяченого Божественній Матері. Золота статуя зображає богиню верхи на гімалайському левові. Її оточують інші представники індуїзького пантеону, зокрема Ганеша. Він традиційно зображений у вигляді слона. На створення композиції пішло 110 кілограмів срібла і позолоти, а працювали над нею 3 роки. Британські вчені винайшли екзоскелет, за допомогою якого поставили на ноги паралізованого пацієнта. Завдяки надчутливим датчикам, що щитують сигнали головного мозку, доти прикутий до ліжка чоловік зміг ходити.
За словами науковців, на те, щоб так скоординувати мозкові імпульси та рухи екзокінцівок, знадобилося 2 роки. Розробники кажуть, їхня модель задорога та заскладна для широкого вжитку, однак це суттєвий крок уперед, що дає надію у майбутньому допомагати пацієнтам з ураженнями спинного мозку. Більше інформації буде о 9:00. Дочекайтеся.